Вчора до служби порятунку 101 надійшло повідомлення близько 22:44 про те, що Росія завдала 2 ракетних удари по одній з військових частин на околиць міста Дніпро. На місце відразу було направлено 3 пожежно-рятувальних відділення. Прибувши, наші надзвичайники встановили, що значно зруйновані будівлі військової частини, а також внаслідок ракетних ударів виникло 2 осередка пожежі, загальна площа якої сягала 1000 квадратних метрів. На даний час роботи по розбору конструкцій та пошуку людей проводяться. Що саме це були за ракети, інформація ще з'ясовується.